Доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня всім присутнім в залі і тим, хто дивиться нас онлайн. З 14 по 21 листопада відбудуться Дні Єрусалима в Києві. Я би хотіла надати слово надзвичайному та повноважному послу Держави Ізраїль в Україні, пану Еліаву Білоцерковському. Спасибо. Для кожного ізраїльтянина Єрусалим – це займати особливе місце. Это для нас своего рода вечный город. И в этом году мы отмечаем 50-летие реунификации Иерусалима. И для нас это очень-очень большое событие. Так как Украина является одним из наших главных партнеров, мы хотели бы, чтобы немножко от того, что происходит в Израиле, и ту атмосферу, которая существует сейчас в Иерусалиме, передать ее и в Украину тоже. Это не, конечно, место поездки в Израиль и побывания там, но это, может быть, что-то передаст для того, чтобы и здесь тоже граждане Украины и жители Киева тоже почувствовали эту особенную атмосферу. И поэтому у нас есть целый ряд мероприятий, о которых сейчас расскажут мои коллеги, и которые мы будем проводить, которые будут открыты для участия наших украинских друзей. И мы будем очень-очень рады видеть вас всех для того, чтобы маленький кусочек Иерусалима был и здесь, в Киеве тоже. Спасибо. Відкриваються Дні Єрусалима в Києві. Першим знаковим заходом цього концерту очікували дуже довго. Вперше в Україні відбудеться концерт Єрусалимського квартету у Національній філармонії України. Я прошу пана Хосе Ернандеса, заступника генерального директора Національної філармонії України, розказати дещо про цей концерт і чому цей проєкт був настільки важливий для нас, чому ми очікували його майже 10 років. Добрий день. Від імені Національної філармонії України, від моєго імені особисто, я хочу сказати, що ми дуже пишаємося, ми дуже раді, що в рамках Днів Єрусалима в Києві Національна філармонія представляє найкращий, найвідоміший струнний квартет у світі, я не боюся цього слова, Єрусалим квартет. Світлана Тяпіна говорила, що 10 років ми мріли про цей момент. Дійсно, у 97-му році мені подарили свіжий номер авторитетного музичного журналу BBC Music Magazine. А цей номер був присвячений молодому чудовому колективу Єрусалим Квартет. Я слухав цей диск, який був у додатки до журналу. Я був захоплений від того, що я слухав. 10 років ми намагалися, працювали для того, що сьогодні, то є через декілька днів, у нас буде дійсно збудеться. Концерт «Єрусалим квартет». Це буде подія, яка має огромніше значення для нас. Ми дуже вдячні посольству держави Ізраїль за підтримку, за усилия в
планування та осуществлення цього концерту. І ми приглашаємо всіх до Національної філармонії України, до Холодного зала імені Лисенко у вівторок, 14 листопада, в 7 годині, на цей чудовий, чудовий концерт. Квитки в продажі, можна придбати квитки на сайті філармонії, filharmonia.com.ua. Можна придбати квитки в театральних касах міста чи у каси Національної філармонії по адресу Володимирський Успіс 2. Ми чекаємо на вас, і ми гарантуємо, що це буде чудовий, чудовий вечір камерної музики для усіх нас. Дуже дякую. Пан Хосе відповів на те питання, яке нам передають і передають із публіки. Одне з тих, що цікавить найбільше, як потрапити, де купити білети. Хвилинку, квитки поки що є, але треба швидше. Я б хотіла додати, що ціна вона дуже розумна, дуже посильна, і власне білет на концерт цього чудового гурту може дозволити собі будь-хто. Я б ще хотіла додати, що Єрусалимський квартет мав два величезні тури по Сполучених Штатах Америки. Він виступав у Вітморхолі у Лондоні, у залі Плеєль Париж. І тепер 14 листопада на географічній карті Єрусалимського квартету з'явиться Київ. Повним складом квартет виступає у Києві вперше. Вперше. Тепер щодо другого заходу, який також відбудеться 14 листопада, в рамках Дня Академії у провідних вузах України, таких як Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національної академії державного управління при президенті України та Київському університеті права Національної академії наук України, пройдуть лекції ізраїльських професорів, присвячені Єрусалиму. Щодо нашого наступного заходу, в нас передбачена чудова програма «Днів ізраїльського кіно в Україні», яка буде відкрита з 16 листопада. Я передам слово програмному директору компанії «Артхаус Трефік» панові Іллі Дядико, щоб він більше розповів про фільми та про програму. Дякую. На мою думку, кіно Ізраїля – це чудовий приклад гармонійного поєднання якісного кінематографії та толерантності до широкої глядацької аудиторії. Глядачі можуть бути певні, якщо вони прийдуть на комедію, фільм буде наповнений чудовим гумором, а трилери – захоплюючими пригодами. Тому я вдячний посольству Держави Ізраїль за їх ініціативу з проведення кінофестивалю. Кінофестиваль, нагадаю, що кінофестиваль проводиться з 1992 року в тому чи іншому форматі. В цьогорічній програмі ми відібрали фільми, які так чи інакше показують життя в Єрусалимі. Відбирали за жанровим принципом, щоб кожен глядач міг знайти собі історію за смаком. Відкриваємо програму «Стрічкою підмостки» режисера Матана Яіра. Фільм-переможець цьогорічного кінофестивалю в Єрусалимі. Для дитячої аудиторії ми покажемо фільм «Абулеле» режисера Джонатана Геві. Це пригодницька історія про знайомство звичайного хлопчика з Єрусалиму з міфічним створінням. Про зомбі-апокаліпсис та ворота в пекло розкаже фільм «Єрусалим». Один з режисерів Доран Пас представить стрічку особисто в Києві. Шпигунський трилер «Віфлієм» режисера Юваля Адлера закриває програму фестивалю. Всі фільми ми показуємо безкоштовно за попередньою реєстрацією в кінотеатрі «Оскар» в торгівельному центрі «Гулівер» з 16 по 20 листопада. Хочу окремо звернути увагу, що активісти та керівники кіноклубів, культурних центрів, університетів мають змогу показати стрічки нашої програми у себе в усіх містах України. Для цього потрібно заповнити заявку на нашому сайті.
Наостанок можу нагадати, що між Україною та державою Ізраїль підписана угода про розвиток спільного кіновиробництва. І я сподіваюся, що в найближчий час ми зможемо все ж таки побачити фільм в нашій програмі, чи, можливо, в прокаті, який буде створений в копродукції з нашими державами. Дякую. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, це ваше перше знайомство з ізраїльським кіно? Наскільки я знаю, що ізраїльські фільми вони отримували навіть гран-прі на Одеському кінофестивалі, на Міжнародному кінофестивалі «Молодість». Тобто український глядач, наскільки мені відомо, не вперше стикається з ізраїльськими фільмами. Що ви можете сказати? Які ваші враження? Яке ваше улюблене кіно? Я насправді дуже люблю ізраїльське кіно. Найкраще, знову ж таки, я можу повторюся, вдається комедії за їх характерний гумор та трилери. Це з моєї точки зору. І справді український глядач бачив вже не один фільм, особливо на кінофестивалях, і на кінофестивалі «Молодість», і на кінофестивалі в Одесі. В Одесі, здається, кожен фільм, який приймає участь з держави Ізраїль, отримує кожного разу отримує якусь нагороду. Чи від журі, чи від глядачів. На жаль, ми досі не отримуємо, у нас досі не потрапляє ізраїльське кіно в широкий прокат, але я думаю, завдяки і цьому кінофестивалю в найближчий час ця ситуація зміниться. Ну і нашими намаганнями також. Але, здається, 2 роки тому переможець Одеського гран-прі, він таки вийшов в прокат, мотивація нуль. Так, здається, так. Я тоді вже не працював на Одеському кінофестивалі. Ну, все одно, можливо, ми цього не знаємо, а глядачі його пам'ятають і люблять. Адже актриса, яка виконувала там головну роль, Шані Клянь, вона часто гостя в Україні, вона проводить тут майстер-класи і навіть була минулого року в журі знов-таки Одеського кінофестивалю. А зараз ми трохи відволічемося від програми і розкажемо вам про сюрприз, який ми підготували в рамках Днів Єрусалиму в Києві. У ресторані «Любімий дядя» після 19 листопада приїжджає шеф відомого єрусалимського ресторану «Хамоци» Аві Леві. Аві Леві – він типовий представник єрусалимського напрямку ізраїльської кухні, і він зможе познайомити киян з її тонкощами та секретами. Детальніше про візит Аві Леві ми зможемо повідомити на сайті посольства. Слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями. Також на Facebook-сторінці посольства. Окей. Okay. Есть питання? Є питання? Ні. Прошу, є питання? Нема питання? Окей, тогда... Все. Спасибо. Шановні пані та панове, дякуємо вам за увагу.